На дільниці номер 121-326 у Чечелівському районі триває підготовка до другого туру виборів міського голови найближчої неділі. Тут уже встановили кабінки для голосування, зібрали скриньки, розмітка лишилась у спадок від виборів першого туру. Вот есть место у нас для голосования, тумбочка, на котором можно в бюллетень отметить галочку и присесть, кто плохо себя чувствует. Дільниця невелика – це 1039 виборців. Стільки ж закупили масок та одноразових рукавичок. Їх видаватимуть при вході всім бажаючим. Тут і дезінфікуючі засоби. Також антисептиками вже забезпечені всі члени комісії. А от для меншого скупчення та контакту людей між собою передбачили наступне. У нас вход, саме значально, коли люди заходять туди, там вони бросають все в скриньку, свої бюлетні, а вихід от сюди. Тобто між собою вони не сталкиваються і не контактують. Як і три тижні тому, для тих, хто прийде з підвищеною температурою, підготували спеціальну кабінку для голосування і скриньку. Потрапити на дільницю зможуть і люди на інвалідному візку. Приміщення та всі поверхності дезінфікуватимуть кожні дві години. Для дезінфекції поміщення у нас ще є лучевая вот лампа, которую мы тоже включаем периодически, и проводится облучение этого помещения, то есть уничтожение всех вирусов. Можно приходить на выборы и не бояться избирателям приходить. Інна Шинкаренко, Олександр Наумов, новини 9 каналу.